У Домі печалі священники відправляють панахиду за 55-річним бійцем Андрієм Мігнатенком. Він загинув 3 вересня під час ракетного обстрілу російськими військами Полтави. З Дому печалі траурна колона прямує на Миколинецьке кладовище. Андрія Ігнатенка до лав Збройних сил України мобілізували в липні цього року, розповів офіцер обласного центру комплектування та соцпідтримки Федір Приступа. 3 вересня 2024 року вірний військовій присязі на вірність українському народові, виконуючи завдання за призначенням внаслідок ракетного удару в місті Полтава Полтавської області, загинув за нашу батьківщину. Родині загиблого бійця вручили прапор України і грамоту пошани та скорботи від головнокомандувача Збройних сил України. Попрощатися з загиблим бійцем прийшов його родич Василь. Каже, Андрій Ігнатенко жив з сім'єю у Миколаєві. Після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну переїхав до Тернополя. Людина він був дуже хороша, дуже добра, щира, співчутлива, ну, дуже добра людина. Перш за все він був патріот. Він ще колись ми приїжджали, то в нього все був синьо-жовтий прапор маленький, то він все мав таку символіку українську. Його в Миколаєві він робив на глинозйомному заводі, його там друзі кликали його Бандера, бандеровець. О, він тут приїжджав, він тут дуже тим гордився, бо він знов тільки був Бандера, він читав історію, він знов. Він ніколи не казав, що він не піде воювати. Я як пішов, то він все говорив, що він теж піде. О, так сталося. Поховали Андрія Ігнатенка на Алеї Героїв. У нього залишилися дружина і 2 доньки. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.